Марафон «Незламна країна». Ми мовимо в ньому з першого дня Великої війни. І, зокрема, в цій годині поговоримо про специфічні погляди Росії на те, як мають виглядати мирні перемовини. Виявляється, вони стріляють по наших теплових станціях, по наших трансформаторах, залишають нас без світла. Все для того, аби ми йшли на перемови до них. Причому вони навіть не приховують цього. Звісно, що ніхто не піде. Вже точно вони нас погано дуже знають. Про це та інше будемо говорити, якщо є з нами на зв'язку наш гість. Вадим Денисенко є з нами на зв'язку, радник міністра внутрішніх справ. Пане Вадиме, мої вітання вам. Вітаю вас. Як вам ця заява, така цинічна Кремля, про те, що стріляємо по українцях, аби вони йшли на перемови? В принципі, ніхто вже нічого не приховує. Ну, в принципі, це було зрозуміло достатньо давно, що вони саме для цього це роблять. Тобто тут чогось нового ми не почули, чогось нового ми не узнали, тому з моєї точки зору особливо рефлексувати на це просто не потрібно. Тут більш важлива інша історія. Вона полягає в тому, що зараз ця заява з'явилася не просто так, ну настільки відкрита. Вона з'явилася не просто так, тому що протягом останніх, напевне, 3 тижнів, як мінімум, може трошки більше, росіяни ведуть дуже активну інформкампанію на території України через своїх ботів, через мережу своїх телеграм-каналів. І ця інформкампанія зводиться до одного, до того, що, дорогі українці, ви повинні почати виступати проти влади, тому що влада хоче вас заморозити і залишити вас без світла, тому нам потрібно пошвидше йти на переговори, потрібно змушувати українську владу до того, щоб вони сідали за стіл переговорів, бо інакше ми там замерзнемо і так далі, і так далі. Тобто це частина великої інформкампанії, яку веде Російська Федерація на території України. І тут про це ми повинні насправді відкрито говорити, відкрито пояснювати, в тому числі тим, хто, на жаль, сумнівається, такі насправді є, про те, що це просто стокгольмський синдром. Тому що далі, якщо, не дай Бог, зараз сідати за стіл переговорів на тих умовах, які пропонує Російська Федерація, далі буде набагато гірше. А як ви трактуєте за себе, зокрема, заяву українського президента? Він каже, що він справді отримував сигнали, зокрема, від західних партнерів, що там їм теж капають на мізки з Кремля, що хочемо перемов і все інше. І Володимир Зеленський каже, що треба пропонувати такий публічний формат цих переговорів. Трактування яке, наприклад, у вас? Як це може виглядати? В даному випадку це квазі-дипломатичний хід. Тобто, в принципі, ви хочете, щоб ми сіли дуже кулуарно, вирішили питання, які неможливо вирішити? Це неможливо. Зеленський це неодноразово говорив. Тоді, після того, як далі, в принципі, через певні ЗМІ, через певних політиків, в принципі, цей тиск продовжився, він відповів квазі-дипломатично. Сказав, добре, давайте публічно сідаємо, відкриваємо карти зразу. Не сідаємо десь тут в далекій кімнаті і між собою шушукаємося. Відкриваємо карти, кладемо карти на стіл і говоримо, ми хочемо так, так і так. І тоді це будуть публічні переговори, подивимося, як ви всі будете, в принципі, відповідати на ті питання, які в тому числі буде ставити Україна. Але я думаю, що станом на зараз, ну всі прекрасно розуміють, що будь-які переговори зараз, це дати можливість передишки Путіну на кілька місяців для того, щоб перегрупуватися, зібратися силами, і з новими потужностями почати воювати проти України. Тому зараз я дуже сподіваюся, що ніяких переговорів немає і не може бути. Ну і суспільна думка в Україні однозначна. Це про це свідчить і соціологія, про те, що ніхто з росіянами домовлятися не хоче, і ми готові далі терпіти, попри ті обставини, які є. Даруйте, будуть наступні питання теж стосуватися геополітики і, зокрема, закордонних новин, бо треба протрактувати їх, бо є дуже багато маніпуляцій щодо них. Як на мене, приємна новина. Європейський парламент узгодив текст резолюції про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Голосуватимуть за неї 21-24, тобто це наступного вже тижня. Добре, недобре, декларативно, недекларативно, як скажете? Ну, в принципі, давайте подивимося, яка буде остаточна редакція, і тоді вже можна буде говорити декларативно чи не декларативно. Але те, що це реально достатньо серйозний удар по росіянам, удар по їхньому, в тому числі і бізнесу, перш за все, по їхньому бізнесу, це безумовно. Плюс, давайте не забувати, що є ще одна новина сьогоднішня, пов'язана із нафтовим ембарго, яке вступить з 1 грудня, нафтовим ембарго оголосив саме ЄС. І ЄС, справді, тут дуже допомагає нам.
Сьогодні Туреччина заявила про те, що вона не буде пропускати через Босфор російські танкери, які не мають страховки. Фактично зараз отримати страховку росіяни не можуть. Тобто, ну, це теж об'єктивна реальність. І тому, власне кажучи, цим самим можна буде практично зробити величезний удар по нафтовій перевалці Новоросійська, яка є одним із базових нафтоперевалочних пунктів Російської Федерації. Я якраз, пане Вадиме, вношу собі в календар, щоб не забути, власне, про це ембарго нафтове, ефір запланувати. Насправді, тому що це дуже класна новина. Для мене було відкриття, до речі, нещодавно, що вони виторговують за нафту більше грошей, ніж за газ, москалі маю на увазі. Тому будемо стежити за цим. Ми повинні розуміти, що насправді в російському бюджеті до війни нафтогазові прибутки були 40%. Так от, 30% це було нафта і 10% це був газ. Зараз нафтогазові прибутки вже перевалили за 50 з копійками відсотків в російському бюджеті. Тому в даному випадку удар по нафті – це насправді ключовий удар по економіці Російської Федерації. Але тут паралельно треба розуміти, що вони знаходять паралельні схеми експорту, через вони перевалюють прямо в морі з танкера на танкер, змішують потім з іншою нафтою. Вони знаходять методи, як уникати цих санкцій. Тому дуже важливо зараз не говорити не тільки про нафтове ембарго, але й про вторинні санкції проти тих компаній, які допомагають росіянам торгувати нафтою. Ну, ви знаєте, це перевантажування, це до першої аварії. Хоча, в принципі, якщо вона станеться біля російських берегів, їм же все одно, що там у них з рибою, з людьми і всім іншим. Ми ще з тим. Але тут є, ви говорили про Туреччину як позитивний приклад, що не будуть страхувати. Але є негативний приклад, такі країни, як Угорщина, яка продовжує качати свої права, даруйте за таке, а дійшло вже до ручки, як кажуть на Тернопільщині, оскільки Угорщина вирішила дружити з Іраном, візити іранських урядовців плануються в Будапешт. Ну, це відверто бісить, чесне слово, коли ти читаєш такі новини. У мене ж є друзі, там, які дотичні, зокрема, до Угорщини, вони завжди дуже мені так дорікають, ти дуже різкий у своїх висловлюваннях щодо Угорщини. А хіба, на вашу думку, не можна бути якимось нерізким, коли ти читаєш такі новини з офіційного Будапешта? Ну, в даному випадку мене Іран менше хвилює. Мене хвилює те, що вони реально стали єдиним проросійським форпостом в Євросоюзі, і вони качають проросійські наративи просто фактично в щоденному режимі. І всі заяви останні Сіярта, це міністр закордонних справ Угорщини, це заяви де-факто антиукраїнські, і де-факто вони, по суті, ну, є таким собі троянським конем, з точки зору, на території Євросоюзу. Тому в даному випадку, да, ми повинні розуміти, що у нас є країна, яка є де-факто багато в чому недружною до нас. І з цим треба рахуватися, бо вона біля наших кордонів. Дуже важливе рішення суду напередодні було, міжнародного суду, у справі MH17. Визнали винним тих, хто, по суті, збив Боїнга. Одного виправдали дотично до цієї справи. Там теж треба розбиратися, які аргументи були в суду і в захисту, і всіх. Але, на вашу думку, чи це початок такого масштабного якогось можливого процесу, таких судових вироків, які стосуються Росії, і наскільки важливим було рішення напередодні? Ну, те, що суди будуть, я в цьому не сумніваюся. Те, що вони будуть результативними для нас, я теж в цьому не сумніваюся. Якщо говорити конкретно про MH17, я, чесно кажучи, чекав, що буде набагато жорсткіше рішення, тому що були прецеденти, були ситуації, коли в тій самій Лівії було присуджено виплатити там мільярд доларів пострадалим, постраждав і так далі. В даному випадку, по суті, Гаарський суд, Нідерландський суд, в принципі, межився прізвищем Стрілкові, що є людина, яка прізвище, якої нам взагалі нічого не говорить. І єдине, що сказав, що ці території контролювалися Росією. Тобто, в принципі, до звинувачень Росії, до змушування Росії виплачувати певні репарації за відшкодування за цей злочин, на жаль, не відбулося. Тому з цієї точки зору мені дуже шкода, що рішення було достатньо. Тим не менше, заявили, зокрема, слідчі і
нідерландська влада про те, що справа ще матиме продовження і, можливі, нові фігуранти, нові провадження і все інше. Будемо теж за цим спостерігати. Це дуже важливо. Можливо, той, кого виправдали, він з'явиться і виплигне десь в іншій справі. Дивимось на все це. Мене ще цікавить ситуація з оцим падінням ракет в Польщі прикордонні, бо складається для нас воно якось не вельми, як на мене, добре. По-перше, чи не розсваримося з Польщею через це? Тому що зараз дуже кардинально різні аргументи в польської влади, мовляв, це, скоріш за все, українська ракета. Ми, Київ, кажемо, що цього не може бути. Ну, зараз допустили наших слідчих нахідників до місця вибуху. Зараз наші експерти працюють в Польщі. Ми бачили, що вчора достатньо примирливу заяву зробив і Анджей Дуда, і ряд інших політиків. І я думаю, що це, безумовно, не розсварить нас з Польщею, тому що це буде безглуздям зараз розсваритися з Польщею. В принципі, будемо дивитися, як далі ситуація буде розвиватися, але те, що ми не розсваримося, є в цьому. А в Сполучених Штатах ситуація, яка тут Трамп молодший подав голос, батько якого все-таки вирішив кандидувати на майбутніх президентських виборах, каже, оце Україна стріляє по Польщі, припиняйте, Сполучені Штати, підтримувати, надавати зброю і кошти. Це так, аби було? Чи треба зважати на цю заяву, хоч і не політика, але принаймні ми знаємо, який вплив має родина Трампів на самого Трампа? Ну, ми повинні на це звертати увагу, безумовно, тому що українське питання стане ключовим в або може стати ще ключовим в передвиборчих історіях в Сполучених Штатах. Тобто, тому, звичайно, за цим треба слідкувати, треба дивитися, як буде далі розвиватися події. Ну і плюс, чи Трамп все ж таки буде кандидатом для республіканської партії, тому що станом на зараз у нього є дуже серйозний конкурент, це губернатор Флориди. Ну, тут теж велике питання, і так само фахівці, зокрема міжнародники, говорять про те, що а чи не фальштарт, чи не зарано він про це заявив, особливо на тлі всієї цієї події. Ми якось втратили взагалі інформаційний такий сплеск щодо кандидування Трампа. Тобто Трампа, точніше, ніхто не надав якоїсь такої ролі в важливості цій новині. Не знаю, чи це тільки в Україні, чи це й за кордоном, теж така була реакція. Ви маєте на увазі з'явити? Так. Я маю на увазі заяви про його кандидування. Трамп старший заявив, що я йду в президенти, але якраз паралельно трапився інцидент у Польщі. І в Україні ми якось не зважили взагалі на його заяву. Там новин дуже мало було. Цікаво, чи це тільки в нас, чи за кордоном теж, що затьмарили оці ракети його заяву? Ні, ну безумовно, на це звернули всі увагу, тому що в Штатах дуже довго, на відміну від європейських країн, де вибори тривають там 4-8 місяців, 8 тижнів, то в Сполучених Штатах вони йдуть багато місяців, це цілі шоу, вони перетворюються на величезні шоу, насправді, ці вибори. І в даному випадку це, безумовно, не фальстарт, тому що я хотів би нагадати, що паралельно Джо Байден зробив відповідну заяву, що він буде йти на другий термін. Тому, по суті, два конкурента практично одночасно зробили відповідні заяви для того, щоб почати вже боротьбу за те, щоб їхні партії їх висували. Паралельно і інші кандидати теж починають працювати. Пане Вадиме, чи є у вас ще кілька хвилин? Хочу ще про фронтову ситуацію поговорити з вами. На жаль, в принципі, я не розраховував просто на це. Що? Зрозуміло. Тоді ловлю вас на слові, вже наступного разу сфокусуємося на новинах з України. Дякую дуже. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, з нами був на зв'язку. Будемо